вечора, кажу усім глядачам телеканалу UA Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». В Україні з 1 січня можна повертати ліки в аптеки. Відповідний закон вступив в дію з нового року. Про що саме йдеться в документі, давайте почуємо далі. З 1 січня набуває чинності закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо покращення адміністрування та перегляду ставок окремих податків і зборів. Він вносить зміни до вимог споживача щодо лікарських засобів та виробів медичного призначення. Міністерство охорони здоров'я звертає увагу, що факт неналежної якості підтверджується наступними документами. Висновок щодо якості лікарських засобів, виданий підпорядкованою лабораторією територіального органу Держлікслужби та уповноваженою лабораторією. Розпорядження Держлікслужби щодо заборони обігу лікарського засобу. Щоб убезпечити себе і не придбати неякісні ліки, Міністерство охорони здоров'я рекомендує перевіряти їх на сайті Держслужби, щоб переконатися, що придбані препарати не заборонені. Міністерство охорони здоров'я також нагадує, що на вимогу покупця аптеки мають надати документи, які підтверджують належну якість продукції, зокрема сертифікат якості виробника. Власне, як будуть діяти нововведення на практиці, запитаємо нашого спікера. Поруч зі мною Наталія Марків, генеральний директор Тернопільського обласного виробничо-торгового аптечного об'єднання. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, отож, з 1 січня 2019 року вступили в дію такі нововведення. Як було до цього часу? Чи можна було повертати ліки, які придбали в аптеці? Ну, давайте для початку трошечки роз'яснимо це законодавство. Фактично, як таких фактичних змін не відбулося. Відбулося тільки уточнення законодавства. Тобто, фактично, внесені зміни до закону України щодо захисту прав споживачів. А саме, що на даний момент внесені такими змінами, що можна повертати лікарські засоби неналежної якості. Причому, фактично, ще силається законодавець на такий закон, як застосування реєстраторів розрахункових операцій. Тобто, фактично, споживач, щоб повернути лікарський засіб неналежної якості, він має взяти чек. Але цей чек має бути фіскальний чек, і тоді, відповідно, вони вже можуть звертатися про повернення лікарського засобу. Тобто, чи правильно я розумію, що зараз, згідно цивільного кодексу, так, кожен покупець має право повернути товар на протязі 14 днів. Тобто, чи ліки до таких товарів раніше належали, тому що ми можемо повернути будь-який товар. Однозначно. Ліки ми раніше не могли повертати взагалі. На даний момент нічого фактично в законодавстві не змінилося. Фактично аптечні заклади, вони керуються в своїй роботі двома такими нормативними документами. Ми маємо постанову 172 Кабінету міністрів України, на які ссилається саме цей закон України про захист прав споживачів, і де є перелік товарів, які не мають права повертатися. І лікарські засоби, і предмети санітарії і гігієни відносяться до саме такого виду товарів. Тобто, фактично, це є товари, які ми не можемо повертати. І наш безпосередньо такий законодавчий акт, наказ Міністерства охорони здоров'я 360, в якому чітко одним із пунктів зазначено, що лікарські засоби належної якості, повернені в аптечні заклади, не підлягають, про що суб'єкт господарювання має розмістити оголошення безпосередньо в залі обслуговування. Ми бачимо по аптечних закладах, воно все розміщено. І фактично нічого не змінилося. Але законодавець уточнив, що якщо, наприклад, вони вважають, що лікарський засіб неналежної якості, саме який механізм повернення цього лікарського засобу? Зараз ми про це проговоримо, але ми запитали напередодні тернополян та аптекарів, що вони думають з цього приводу і чи працює вже нововведення. Давайте подивимось. Марія Рибачок прийшла до аптеки за медпрепаратами від аритмії. Бували випадки, коли хотіла повернути ліки. Випадки, що в другій аптеці дешевше були ліки, а тут дуже задорого було. То я спитала дії, чи можна, кажу, вам віддати ті ліки, а купити там, як сказав, що ліки не повертаються. Як вони неякісні, звісно, добре. Чи провірити. Марія Митохір про повернення неякісних ліків чула. Чи користуватиметься цим правом, не знає. Ви знаєте, я живу в селі, мені то в тому місці, то може там більше звернутися в амбулаторію, то мені з села їхати.
Завідувачка тернопільської аптеки номер 168 Ірина Сусла каже, у неї не було випадків, щоб люди хотіли повернути ліки. Ми здійснюємо відпуск згідно законодавства. Тобто рецептурні препарати здійснюються по рецепту лікаря, що лікар призначив, те ми відпустили, а безрецептурні також за узгодженням пацієнта чи клієнта. На думку завідувачки аптеки Христини Беднарської, люди самі створюють проблеми, бо займаються самолікуванням. Дуже часто, наприклад, навіть мої сусіди, прочитавши в соцмережах, що ліки можна буде повертати, радіють і кажуть, все, ми будемо повертати ліки. На мою думку, це також неправильно, тому що в Європі за кордоном ви ліки не повернете, але ви їх і не придбаєте без рецепта. Якщо б була рецептура, лікар освічений, лікар має досвід, він зробив діагностику, поставив діагноз, призначив лікування. І тоді б не було потреби повернення ліків, тому що люди б не займалися самолікуванням. Висновок щодо неналежної якості медичних препаратів підтверджує лабораторія Держлікслужби з лікарських засобів. Які методи ми робимо? Це, можна так узагальнюючи сказати, це починаємо з загального огляду упаковки, потім маркування і пізніше, якщо детальніше, ми далі детальніше. Це перша теза. Коли ми виявляємо цей лікарський засіб, що він є не зареєстрований або неналежної якості, ми повідомляємо Державну службу лікарських засобів України, яка дає розпорядження про заборону. І тоді заборона діє на весь, на всю територію України. Що має робити споживач, пацієнт, що йому побажав? В першу чергу, він коли приходить в аптеку, він в першу чергу повинен взяти чек. Оце вже називається цивільно-правовий договір. Він бере цей чек, бере цей сертифікат, бере лікарський засіб, йде до нас, пише заяву, ми оформляємо цю заяву і починаються наші дії. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини на Першому. Отож, у відеоматеріалі жінка зазначила, що хотіла би повернути ліки в аптеку, тому що побачила в іншій аптеці дешевше. В такому випадку їх повернути не можна. Всі відпущені лікарські засоби належної якості поверненню не підлягають. Тобто тут законодавець не змінив нічого. Отож, припустимо, що ми купили ліки, так, і вважаємо, що вони неналежної якості. Як ми можемо з чого зрозуміти, що вони неналежної якості? Ну, напевно, собі кожен споживач, там, наприклад, він приймає лікарський засіб, зрозумів, наприклад, що немає відповідної дії лікарського засобу, чи там побачив, ну, знову ж таки. Якщо немає відповідної дії, значить ми вже його розпочатали і почали вживати. Почали вживати, так. Відповідно, що ми вияснити, чи дійсно цей лікарський засіб належної якості, ми маємо звернутися в Державну службу з лікарських засобів та контролю за наркотиками, в нашому випадку, у Тернопільській області. Тобто ми маємо чек, де ми придбали даний лікарський засіб, так? Відповідно, ми звертаємося в Держлікслужбу, в них на сайті, між іншим, навіть є на сайті Держлікслужби є посилання, куди ми можемо, де ми можемо описати щодо того чи іншого лікарського засобу, які ми бачимо, як сказати. Тобто там є певні пункти, які ми вносимо, і потім чи так десь зареєстроване, так, чи офіційно є дозвіл на продаж. Начальник Держлікслужби дає на аналіз дану серію даного лікарського засобу. Якщо дійсно сумніви щодо якості лікарського засобу будуть підтверджені, відповідно Держлікслужба надає висновок щодо якості, що даний лікарський засіб так забороняється до реалізації і так далі. І тоді відповідно з висновком щодо якості і з чеком фіскальним, ще раз наголошую, ми можемо звернутися, споживач може звернутися в ту ж аптеку, в якій він придбав лікарський засіб, і тоді, згідно закону України про захист прав споживачів, він може або повернути вартість лікарського засобу, або обміняти на товар відповідної якості. Все-таки йшлося на сайті міністерства, що має бути запакована ця упаковка, ліки мають бути так належної якості, ті до повернення, але якщо ми вже їх споживаємо, напевно, вже і якийсь термін також пройшов. Тут врегульовано, тобто, чи якщо ми купили 2 чи 10 упаковок і одну розпочатали, розуміємо, що не діє, і тоді ми починаємо процес. Або якщо це ми наполовину вже використали, куди ми будемо повертати? Чи тут передбачено, якщо ми говоримо про дороговартісні, напевно, ліки? Ну, знову ж таки, фактично, якщо ми все-таки подумали, що це лікарський засіб неналежної якості, і ми все-таки вирішили звернутися в Держлікслужбу, якщо дійсно якість буде не підтверджена, дійсно вони неякісні, є термін придатності. Так? Що таке належна якість? В тому ж законі України про захист прав споживачів визначено, що таке належна якість того чи іншого товару. Тобто це та якість товару, яка підтверджена характеристиками, зазначеною виробником. Тобто
що виробником зазначає? Є інструкція щодо споживання, якщо стосується безпосередньо лікарського засобу. Є термін споживання лікарського засобу. Тобто, якщо в термін споживання цього лікарського засобу, ну, ми вчинили ті чи інші дії, ми можемо звернутися до аптечного закладу однозначно, якщо дійсно це буде підтверджено, що препарат неякісний і є висновок Держлікслужби. Взагалі, на ваш погляд, так як навіть експерта, скільки може часу пройти, щоб зробили такий аналіз, і яка ймовірність того, що ліки можуть бути неякісними? Так? Тобто, чи були такі випадки в Тернопільській області, зокрема, що навіть без звернень споживачів так самі, можливо, ініціювали перевірки, чи, можливо, такі зверталися споживачі, що бачили, що ліки, навіть якщо термін придатності ще дійсний, вони неякісні? Фактично, щодо по всій Тернопільській області, ну, скоріше, це вже так питання до експерта, до Держлікслужби. Вони фактично більше, можливо, можуть надати вам відповідь на це запитання. Що стосується безпосередньо аптечної мережі, керівником якої я є, ну, фактично, таких випадків в нас не було. Але в кожному аптечному закладі, незалежно від форми власності, і це визначено ліцензійними умовами провадження діяльності, є особа, яка відповідальна за вхідний контроль якості лікарських засобів. Взагалі, як працює оце якість лікарських засобів? Наприклад, в тій чи іншій області виявляється, що там лікарський засіб неякісний. Так, відповідно, Держлікслужба дає припис. І це все діє абсолютно по Україні. Ми можемо бачити на сайті Держлікслужби, що, наприклад, той чи інший лікарський засіб, та чи інша серія, наголошую, серія заборонена до реалізації. Тобто, якщо виявили в одній області, так, це автоматично? Абсолютно автоматично на всю Україну. Відповідно, аптечний заклад переставляє цей лікарський засіб в карантин. Тобто заборона однозначна до реалізації. І тоді проводяться додаткові дії Держлікслужбою щодо визначення, чи дійсно це вся серія фальсифікована, чи можливо це якийсь конкретно безпосередньо в цій області був фальсифікований лікарський засіб. Тобто такі звернення взагалі були? Однозначно. Часто вони трапляються? Ну, по нашій області ні. Ну, я тобто повідомлення з інших областей можуть бути так, і вже так, на аптеку розпорядження, вказівка не реалізовувати певні. Так, однозначно. Взагалі, такі вказівки можуть стосуватися так, що десь знайшли неякісний товар, неякісні ліки, дорожчих ліків чи дешевших? Ну, тут абсолютно цінова, як то кажуть, цінова позиція не має значення. Як дороговартісні лікарські засоби, як і брендовані лікарські засоби. Тобто, якщо брендовані, може бути, скажімо, навіть не момент шахрайства, а помилка при виробництві чи таке інше, якщо це... Ну, може бути і маркування. Тобто, якщо вже якісь проблеми в маркуванні, так, це вже є підстава. Маркування це... навіть? Так, навіть маркування. В нас ще є відеоінформація про те, скільки ліків неналежної якості були реалізовані в Україні. Власне, вона підготовлена журналістами Громадського та активістами Центру протидії корупції. Давайте подивимося. А ви впевнені, що ліки, які ви купили, справді лікують? Вам точно не продали фуфломіцин? За останні 5 років 3,6 мільярда із наших з вами кишень пішло на неефективні ліки. Цих грошей вистачило б, щоб покрити всі витрати держави на охорону здоров'я у 2019 році. Минулого року чверть грошей, які українці лишили в аптеках, було витрачено саме на фуфломіцини. Це не додало нам здоров'я, а ще й зробило нас біднішими. Фуфломіцини – це ліки, ефективність яких не доведено. Ліки, яких немає в сучасних лікувальних стандартах, і гомеопатія та фітопрепарати. Що зможуть зробити пацієнти, щоб берегтися від фуфломіцинів? Обирати ліки не за привабливою рекламою. Уточнювати у лікаря ефективність призначених препаратів. Якщо ваш лікар призначає вам фуфломіцин, оберіть іншого лікаря. Та не займайтеся самолікуванням. Це збереже ваше здоров'я та гроші. От, власне, чи може Держлікслужба сама ініціювати перевірку, чи до вас зверталися так, що, можливо, давайте ми перевіримо якісь препарати з вашої аптеки, чи з однієї з аптек Тернопільської області, без звернення споживача? Тому що в цьому випадку виходить, що коли споживач, покупець вже звернувся з 1 січня, тому що має таке право повернути кошти, Держлікслужба вже проводить перевірку. До того часу, до цього закону, вони могли просто ініціювати самовільну перевірку.
Ну, самовільну перевірку... Лише зі звернення? Лише має бути зі звернення. Це може бути звернення як фізичної особи, тобто в даному випадку споживача, так і юридичної особи чи фізичної особи підприємця, тому числі аптечного закладу. Тобто це може бути два види звернення. Ну, є певні види перевірок, фактично, які проводять і ліцензійні умови, і умови. Так, є обмеження так, на так, так, звичайно, звичайно. Але фактично, щоб перевірити той чи інший аптечний заклад, фактично має бути звернення. Або безпосередньо споживачам. Якщо ми говоримо про комунальні та приватні аптеки, чи є тут різниця в перевірках, так, в якості продукції, чи це не залежить від форми власності, можна і там натрапити на неякісний товар, і в комунальній, і в приватній? Фактично, я хочу, щоб всі зрозуміли, система контролю якості лікарських засобів в аптечних закладах, вона обумовлена ліцензійними умовами провадження діяльності. Знову ж таки, в нас є безпосередні нормативні акти. І залежність від форми власності аптечного закладу – це не залежить. Тобто всі аптечні заклади мають особу, яка відповідальна за вхідний контроль якості лікарських засобів. Тобто всі лікарські засоби повинні перед тим, як бути в реалізації в аптечному закладі, пройти вхідний контроль якості. Тому десь говорити, що там якісні, там неякісні, ну… Уявімо, що аптеці доведеться повертати. Це з яких коштів, так? Чи, можливо, виробник має відшкодувати, якщо виявиться велика партія неякісних ліків, чи не постраждає тоді підприємство? Фактично, це за рахунок суб'єкта господарювання? Ні, абсолютно. Тобто, це на їхній відповідальності, абсолютно, що в них в реалізації були неякісні ліки. Говорили ми про те, що обов'язково має бути фіскальний чек, так, якщо ми хочемо повернути і взагалі здійснювати певну операцію щодо того, починати процес відшкодування, якщо ми розуміємо, що, можливо, ліки недієві. Чи у всіх аптеках на сьогодні є фіскальні апарати, які видають чеки? Фактично, з 1 січня 2019 року діяльність щодо обігу лікарських засобів обов'язково обумовлено тим, що в кожному аптечному закладі, незалежно, навіть якщо це аптечний заклад і фізична особа-підприємець функціонує, має бути реєстратор розрахункових операцій. Тобто кожен при купівлі лікарського засобу, він має отримати фіскальний чек. Це є як одна із підстав і можливість для повернення лікарського засобу. Далі реалізовувати вже цей закон, який є з 1 січня. Так, так. Тобто, в принципі, яка десь частина аптек до цього часу мала ці фіскальні апарати, і тепер... Фактично, аптечні заклади, які працювали на загальній системі оподаткування, вони були зобов'язані мати фіскальні реєстратори. ФОПи, звичайно. Ні, це вони були звільнені згідно закону України. Це вже фактично зараз, знову ж таки, цим самим законом внесені зміни до законодавства, до застосування реєстраторів розрахункових операцій, що навіть якщо здійснюється господарська діяльність у сфері обігу лікарських засобів, обов'язково має бути забезпечено аптечний заклад фіскальним реєстратором. Це яким чином може вплинути, окрім того, що ми можемо повернути ліки, так, яким чином ще буде мати позитивний чи, можливо, негативний наслідок, тому що десь навантаження, напевно, на ну, це фопів. Однозначно, але, знову ж таки, ми бачимо, от, однозначно кажемо, проблема, так, у нас є аптечних закладів, у нас є аптечні вулиці, так, як називаються, так, все-таки це десь зрівнює всі форми господарювання, приводить їх до однакових правил гри, скажімо так, безпосередньо у реалізації лікарських засобів. Я вважаю це абсолютно позитивним моментом, знову ж таки, тому що навіть фізична особа-підприємець, працює він і працює з фіскальним реєстратором. Знову ж таки, якщо реалізація лікарських засобів, там, наприклад, на скільки там він реалізував, на певну суму, так? Він сплатив податок з певної суми, тобто з кожного, як то кажуть, це йде податки і в місцеве самоврядування, так? Тобто ми бачимо, це вже йде далі і для і тому розуміємо, народ, що так. Окрім того, що можна повернути ліка, тягне за собою багато однозначно інших речей, якщо однозначно купують касові апарати фізичні особи підприємці. Ми говорили про те, що має бути перевірка, якщо ці ліки неякісні, ми маємо подати заяву, так? Чи немає небезпеки в тому, що просто споживачі будуть вважати чи не половину ліків неякісних, тому однозначно, що не відчують якоїсь дії і масово будуть звертатися, потім будуть ці перевірки, аналізи, за чий кошти не будуть відбуватися, і потім навіть при негативній відповіді, чи тоді хто буде нести оці всі витрати на перевірки. Тому що мені здається, що я навіть би сама
спробувала, тому що розумію, приймаю ліки, вони не дієві, мені немає результату, так, і давайте я їх перевірю. Ну, фактично, я хочу наголосити, кожна людина, насамперед, якщо, не дай Боже, захворіла, вона має звернутися до лікаря. Не займатися, по-перше, самолікуванням і не лікуватися за рекламою. Бо тільки лікар може призначити лікарський засіб, який безпосередньо буде необхідний в тому чи іншому, при тому чи іншому захворюванні. Тому що ми, ну, все-таки, більшість народу, вони ж не закінчували так медичні університети і не можуть собі визначити той чи інший діагноз. Це перше запитання. Друге, щодо якості, і хто буде повертати вартість, так? Якщо лікарський засіб буде все-таки фальсифікований чи неякісним по тих чи інших характеристиках, відшкодовувати вартість за аналіз буде безпосередньо суб'єкт господарювання, в якому було придбано цей лікарський засіб. Якщо ж лікарський засіб виявиться якісним, це буде за рахунок фактично людини, яка звернулася до Держлікслужби. Так. Тобто, якщо результат негативний, ми маємо відшкодувати... Однозначно. Так. Це дорого? Споживач. Ну, в залежності від лікарського засобу. Я так не можу сказати, скільки коштує. Це вже, напевно, питання Держлікслужби, до лабораторії якості. Чи є ліки, які в будь-якому випадку не підлягають поверненню, якийсь перелік певний, що вже навіть і не звертатися. І щодо медичної техніки, апарати, тискоміри, так, тому що вони, напевно, дороговартісні, і яким чином їх також можна буде повернути, якщо вони не працюють чи показуються неправильно. Дивіться, щодо виробів медичного призначення. Тут трошечки ситуація зовсім інша, бо фактично вироби медичного призначення ми можемо, якщо ми побачили, що вони там неякісні, повернути в аптечний заклад у межах 14 днів, у цих яких, це що передбачено, так, закону України про права споживачів. Так, про захист прав споживачів, але ми маємо з собою мати, знову ж таки, той фіскальний чек і технічно ту характеристику, яка є безпосередньо, коли ми придбаваємо даний виріб медичного призначення. Тобто тут захищені, так, так, тут ситуація зовсім інша, фактично, як з лікарським засобом. Ну, щодо лікарських засобів. Зрозуміло, треба що бути вже чітко переконаним. Так, чітко переконаним, тому, що так, чітко переконаним, так. Недієві і так, неякісні, не лише таким чином можна повернути. Так. Адже інформація про ціновведення швидко поширилася мережами, так, і здавалося, що всі ліки можна повертати, ті, що не використали, також можна повертати, але дякую, що ви спростували цю інформацію. Тепер ми розуміємо, що лише ті, які ми маємо сумнів щодо якості. Можна спробувати, повернути через певні аналізи, які буде здійснювати Держлікслужба. Дякую, що були гостею нашої студії. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра о цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.